Сьогодні кожен з нас – інформаційний воїн, який має орієнтуватися у термінології сучасних інформаційних поєдинків та вміти перевіряти факти і відрізняти їх від фейків. Утім, кожного воїна перед війною слід навчити тримати зброю. Для чого це важливо? Тому що ви всі є користувачками соціальних мереж. Багато хто пише повідомлення, ви споживаєте інформаційний контент. До вас приходять люди, і ви маєте усвідомлювати, що їм казати, коли бачите там певні питання, коли ви можете визначити, чи знаходиться людина під впливом ворожої пси чи ні, і як, власне, з нею будувати комунікацію. Тому що тут на своєму рівні, вносячи певні корективи в своє особисте коло спілкування, ми цим самим робимо такі малесенькі, але власний внесок в перемогу України. Ми повинні бути готові на будь-якому рівні. Але інформаційний якраз простір, він зараз займає у нас найбільше нашого часу, тому що ми і переглядаємо багато стрічок новин, і соцмережі також працюють, тому ми повинні зараз готові протистояти ворогу, який найбільше нас зараз атакує конкретно в операціях ІПСО. Протягом 3 годин журналістки розбирали на прикладах суть ворожих інформаційно-психологічних операцій. Говорили про те, як вони потрапляють в наш інформаційний простір та поширюються, які з них ворог реалізує в Україні просто зараз. А ще шукали разом із учасниками тренінгу зраду та зрадників. І найголовніше навчали, як захиститися від ворожого впливу в інтернеті. Інформаційна складова гібридної війни в нашій країні, не дивлячись на досить серйозний стан військовий, по сей день дуже і дуже недооцінює. І це насправді величезна біда, яка періодично переростає в трагедію. Чому? Тому що інформаційна складова війни – це відсотків 80 самої війни. І це треба зрозуміти. Проєкт «Ворожі ПСО. Як виявити та протистояти» відбувається в межах реалізації проєкту «Зміна 2.0» – субгранти для культурних проєктів фонду «Ізоляція» за фінансової підтримки Європейського Союзу.